Вулиця Інститутська обласного центру. Зупинка – будинок побуту. Зебри тут немає, але пішоходів це не зупиняє. А це флешмоб на крок ближче до смерті. Відбувся він у рамках проведення тижня безпеки дорожнього руху у 4 локаціях Хмельницького. Мета костюмованого дійства – пояснити пішоходам, що переходити дорогу аби як може коштувати їм життя. Ми намагаємося хоча б якось привернути увагу людей до цієї проблеми і довести хоч якихось людей до якоїсь стресової ситуації, щоб вони зрозуміли, що це смерть не просто їх запрошує допомогти перейти дорогу, а запрошує їх до себе, тобто до загибелі. Чорний довгий балахон, закрите обличчя та коса. Головний герой флешмобу – смерть. На своєму прикладі я хочу показати, що переходячи дорогу там, ви будете набагато ближче до смерті. Зазвичай їх мотивують тим, щоб вони не переходили. Невже це варто вашого життя? Невже ви хочете, щоб смерть була за один крок від вас? Невже це вартує декількох секунд вашого життя? Краще перейти на зебрі або там, де є світлофор регулювальний, і все. Тих, кого смерть супроводжує через дорогу, зізнаються. Правила дорожнього руху знають. А як ви думаєте, чому не можна тут переходити? Бо немає пішохідного переходу. А чим це може вам загрожувати? Ну, нещасним випадком. Як мінімум, це адміністративне правопорушення, за що вас... Маємо право штрафувати на 51 гривню за те, що ви переходите на встановленому місці. Як максимум, це дійсно вам коштувати може життя. За таке правопорушення існує адміністративна відповідальність. Сьогодні патрульні протоколів не виписували, лише інформували городян. Кажуть, найчастіше пішоходи-порушники – пенсіонери. Згідно закону передбачений штраф у розмірі 51 гривня. Причому говоримо нашим людям про те, що це не можна так робити, вони порушують закон і вони наражають на небезпеку власне життя. Люди визнають те, що вони право порушили, те, що вони більше так робити не будуть, і нам всі це обіцяють. Тому сьогодні ми не складали адміністративні постанови, але насправді ми притягуємо до відповідальності, звичайно, складаємо відповідні матеріали. Нагадаю, в області триває тиждень безпеки дорожнього руху. Дарина Денисенко, Сергій Захаров для інформаційного випуску.